5 квітня на Харківщині протитанковий підрозділ 95-ї окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України знищив розвідувально-ударний вертоліт збройних сил РФ К-52. Алігатор воїни десантно-штурмових військ в черговий раз підтвердили свій високий професіоналізм під час знищення сил та засобів противника. Слід відзначити, що це вже другий випадок, коли Житомирські десантники за допомогою протитанкових засобів знищують ворожі повітряні цілі ворога. Разом переможемо. Слава Україні!